Нові дебати щодо примусового вивезення українських дітей до Росії відбудуться у межах сесії парламентської асамблеї Ради Європи. Участь у ній візьме і перша леді Олена Зеленська. Ми ж сьогодні поговоримо про масштаби цього злочину, злочину депортації, і найголовніше про покарання за нього. В студії Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірина, я вітаю вас. Дякую, що знайшли час сьогодні до нас долучитися. Вітаю. Розкажіть нам про масштаб депортації, тому що для мене це злочин, про який я багато чую, але я мало бачу реальних історій, тому що це відбувається або на окупованих територіях, або в Росії. І зрозуміти, скільки дітей вивезено, як їх повертати, це складно. Цей злочин має усі ознаки геноциду. І цей геноцид буде доведено. Ми зараз говоримо про злочин щодо українських дітей і загалом щодо цивільного населення в Україні. На сьогодні нам відомо, до прикладу, лише щодо статусних дітей, тобто сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. 4396 дітей було вивезено, насильницьки депортовано. І на сьогодні вони знаходяться або на ТОТ, або на території Російської Федерації. Але ж точно є діти, чиї батьки залишилися в Україні, або один з батьків залишився, дитина була викрадена, родичі залишилися. Про скільки таких випадків відомо, і що людям взагалі робити, якщо їхню дитину вивезли в Росію? Загалом у нас в реєстрі НІП, Національного інформаційного бюро, майже 20 тисяч зафіксованих таких випадків. По-різному люди звертаються через чат-боти. Буває, що люди на тимчасово окупованій території виїхали в треті країни, або навіть перебувають на території агресорки, так? Тобто на території Росії. Ми говоримо про різні форми. Вони можуть звернутися на гарячу лінію 15 або 1648. Так? Вони можуть звернутися до уповноваженого з прав дитини. Так? У нас є Дар'я, пані Дар'я, яка цим займається. Є різні формати, але нам треба говорити про те, що кількість повернутих дітей, а це близько 360 дітей, і кількість тих, хто залишається в Росії, неспівмірно велика. Ми розуміємо, що держава робить надзусилля, волонтерські організації, міжнародні організації, благодійні, всі долучаються, щоб повернути і по крихтах збирають інформацію, щоб повернути наших діток. Але цього вкрай мало і вкрай недостатньо. Саме тому зараз формується широка коаліція з держав, урядів, а також міждержавних утворень. От, до прикладу, пані Олена, ви сказали, виступає на ПАРЕ. Це теж інституція, яка буде долучена до цього процесу. І ми маємо сформувати широку коаліцію з двох причин. Повернути наших дітей – це обов'язково, це те, що треба робити вже і невідкладно. І б – притягнути до відповідальності тих, хто це чинить, хто чинить геноцид проти українського народу. Просто, пані Ірина, ця війна показала, наскільки архітектура міжнародної безпеки може бути недієвою, наскільки вона не спрацьовує в критичні моменти. Тобто воно все добре працює, поки немає війни. А тут настала війна і все лягло. Так? Ця міжнародна коаліція, як вона може нам допомогти забрати дитину, яку викрали, умовно кажучи, із Сєвєродонецька і перевезли в Сизрань? Дивіться, ви зараз отут казали, що дійсно міжнародна коаліція і міжнародні інституції, в тому числі міжнародне гуманітарне право, яке не працює, коли настала війна. Я вам приведу з власного досвіду приклад, коли ми обговорювали і дуже гостро дебатували питання щодо перебування дітей на лінії вогню. Ви пам'ятаєте, оця постанова про примусове, так? Про примусову евакуацію, про обов'язкову евакуацію, а потім примусову дебатувалась декілька місяців. І я запитувала у всіх міжнародних агенціях, в тому в числі ООН, там є спеціальний відділ з кризових питань, так, там, де є дійсно люди, які займаються конфліктами в світі. У них не було алгоритму, щоб от покажіть, як це відбувалося в інших конфліктах, як в даному випадку ми маємо себе поводити, ми підписанти конвенції, ми діємо в кращих інтересах дитини, що я як віце-прем'єр, що ми як уряд маємо зробити, щоб дітей на лінії вогню не було. І нам ніхто не дав відповіді. Наша постанова була першою, я мушу тепер це сказати, в світі, хто визначив порядок, алгоритм примусової евакуації дітей з лінії вогню. І на сьогодні 21 населений пункт, та звідки ми вивозимо дітей, і вона почала працювати, і зараз міжнародні інституції вчаться в нас, вони запросили цю постанову, покажіть, який механізм, як ви це робите, бо ми, ви всі на ці жаль, роки попередні робили, інституції от вам досвід, кризові. От вам інституції, от резолюції, і от це все, що ми на сьогодні отримали. Так? І в даному випадку, коли ми говоримо про повернення депортованих українських дітей, це почасти буде, ми будемо перші,
хто, на жаль, маючи такий жахливий негативний досвід, але змусили світові коліщатки, от світові механізми, так, цивілізаційні, які, здавалось би, мали би працювати і бути добре пропрацьовані, підписані всі резолюції і виконуватись, змусять ці механізми працювати на користь правди, скажімо, на користь добра. Тому що зараз, дивіться, що робить Росія. Вона хоче, щоб ця межа між добром і злом була абсолютно стерта, аби або вони хочуть намалювати те, що є добром і те, що є злом. Бо на сьогодні, от ви кажете, ви мало чуєте, можливо, не чуєте про інформацію, яка відбувається так, і що відбувається з нашими депортованими дітьми. А я вам скажу, ну, бо ми цим займаємось, я особисто повертаю дітей, і я знаю, що відбувається та як. Вони пішли набагато далі, ніж нацисти у Другій світовій війні. От сучасні російські нацисти, так, оцей путінський нацизм пішов набагато далі. Вони навіть цього не приховують. Вони це фактично зробили своєю політикою в указі, 921-му указі сумнозвісному Путіна, чітко прописано про табори перевиховання, про те, як будуть створюватись центри усиновлення, про те, що працівники цих центрів можуть брати опіку, а потім усиновлювати. Ці всі злочини вони зафіксували. І в режимі онлайн ми їх всіх бачимо. То, забігаючи наперед щодо відповідальності, так, оця широка коаліція, власне, розробляє зараз систему відповідальності. І от такі укази і є тим вироком Путіну, тим Львовим Біловим і тим всім, хто це робить. І зараз наше завдання в Офісі Президента і створена координаційна рада, її очолює Андрій Єрмак, зробити так, щоб особи, причетні до таких рішень і до реалізації таких рішень, сиділи в тюрмі і сиділи довго. От, я хотіла вас питати, хто має зараз напрягтися? Зрозуміло, що Путін і Львова-Білова, вони вже мають ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду саме у справі депортації дітей, але враховуючи масштаби, це ціла інфраструктура, так, створена під це. Які коліщатка, які працівники цієї інфраструктури мають уже думати, як вони і як довго сидітимуть і де? До речі, я скажу, вони вже почали про це задумуватись. Коли побачили перші ордери, коли зрозуміли масштаб, а дійсно світ не дивиться і не стоїть осторонь, а збирає, фіксує, групує усі факти, так, злочинної діяльності таких осіб. Ви дійсно праві. Це починаючи від основного терориста номер один пана Путіна і його камарильї, так, верхівки, так, кремлівської, до автобусника, який вивозив з української тимчасово окупованої землі наших діток, до лікаря, яка начебто під егідою санаторного лікування або обстеження медичного відправляє наших дітей і в Сибір, і де тільки вони не, зараз не знаходяться, бо ми їх дійсно знаходимо по цілій Росії, в тому числі 57 регіонів, всюди ми їх бачимо. І знову ж таки, вчительки або інші особи, які підписували такі заявки, або потім змінюють роки народження, змінюють ідентифікацію цієї дитинки, щоб ми не змогли їх знайти. І так само хочу окремо зробити величезний наголос на так званих усиновителях. Це такі ж самі співучасники злочину, як і нацист Путін, і Львова-Білова, і решта, як губернатори краю, яких вони теж заставляють, до речі, усиновлювати, як інші відповідальні особи. Не вийде потім сказати, що це лише чиновники, що це їхні рішення. Люди, ви приймали рішення, відповідальний буде весь російський народ за те, що вони толерували, вони знали, що крадуть наших дітей, вони бачили це, мовчали, а деколи і плескали в долоні, розповідаючи, що це добро. Це не добро. Як ви пам'ятаєте, нещодавно омбудсман дитяча спробувала, користуючись нагодою, що вони чомусь ще є головними в Радбезі ООН, так, скористатися цією платформою і виступити в Радбезі. Я дуже дякую Великобританії, які чітко відповіли, що свої пояснення залиште для Гааги. І дуже правильна позиція. Ми підтримуємо таку позицію. Ви бачите, Польща, Італія, багато країн зараз уже приймають свої резолюції, свої рішення. І хочу ще раз нагадати про Нюрнберзький трибунал після Другої світової війни, якщо ми вже проводимо паралелі. А це абсолютно очевидні паралелі. Путін дорівнює Гітлер і навіть немає мови, і все, що з цим пов'язано. То перший Нюрнберзький трибунал, один з перших, було саме за те, що вони вивозили єврейських дітей до Німеччини. Тобто депортовували. Це фактично було зафіксовано. Це ще тоді, коли було, не було ні соціальних мереж, ні телебачення, а зараз все доведено. Сама на ця Львова-Білова
Білова хизується тим, що вона хлопчика з Маріуполя всиновила, так? Так. Вбили батьків, забрали дитину. Це взагалі злочин, який вже доведено. Тому що ми, я особисто підписувала цього листа, звернулися до російської сторони. Цього листа отримала пані Москалькова, вона чудово знає, бо вона відповіла на нього. І серед інших прізвищ, там було 26 прізвищ, яких нам стало відомо, коли їх депортували з Маріуполя до Росії, був саме цей хлопчик, якого всиновила Білова. Ми вимагали повернути. Я написала, особисто підписалася, що у кожного з цієї дитини є призначений державний опікун. Тобто у нас є державні представники, ви не можете і не маєте права нікого усиновлювати. Ми вимагаємо повернути. І уявіть собі цинізм, так, і відчуття безкарності цієї та інших персон, коли вони, знаючи і маючи листи офіційно, бо багатьох ми не знаємо, ми не можемо знайти, вони їх заховали, вони вбили їхніх батьків, а дітей вивезли. І очевидно, що ми не про всіх знаємо, але саме про цю дитину ми писали і вони всиновили. Як після цього світ може мовчки проковтнути або не відреагувати? І світ реагує, і ми за це дякуємо. А чому Москалькова вам відповіла цікаво? Вона відповіла, що вони готові розглядати, однак, ну і там як далі. Так. Відписка. Так, відписка, але у нас є зафіксовано те, що вони знають про цих дітей, вони точно їх мають, ці дані. Вони точно мають інформацію. І навіть якщо, хоча це неправда, і ми чудово знаємо, так, деякі з дітей опинилися, до прикладу, Харківська область, ви пам'ятаєте, була велика новина про те, що діти опинилися на території Російської Федерації, бо батьки дали згоду, бо вони дійсно написали погодження, що вони дозволяють дітей вивезти на лікування чи на оздоровлення. Так, це ще було минулого року. Ми заперечуємо цю позицію і знаємо навіть, що така згода є, але в цей час не діяли гуманітарні коридори. І у батьків, як на Херсонщині, так і на Харківщині, не було вибору. Вони не залишили українським батькам вибору. І, звичайно, що кожна мама, намагаючись врятувати свою дитину, намагаючись в якийсь спосіб зарадити так тому, що відбувалося, це пекло, яке відбувалося на територіях тимчасово окупованих, вони могли там написати якусь заяву чи підписати. Це ні про що не говорить. Це говорить лише про те, що це спланований акт депортації. Багато дітей було вивезено, і взагалі ми не знаємо зараз їхнє місце знаходження в силу того, що вони ховають їх, усиновлюючи, змінюючи їхню ідентичність, і ми на цьому будемо наполягати у всіх судових дебатах. Я особисто буду свідчити і особисто буду надавати ту інформацію, яка у мене є. А її дуже багато. І не тільки у мене. Ви знаєте, генеральний прокурор і Офіс генерального прокурора. Тисячі справ уже відкриті, тисячі проваджень і дуже багато інформації щодо усиновлювачів, тих, хто чинять злочин, тих, хто приймають рішення і тих, хто його реалізовують. Пані Ірино, а коли ми говоримо про дітей-підлітків 15, 16, 17 років, які були туди вивезені і не хочуть перебувати в Росії, але їх уже або в якийсь притулок віддали, або якимось таким черговим усиновлювачем, що їм робити? Їх вже будуть змушувати відмовитися від українського громадянства, з ними будуть проводити пропагандистську роботу. Якщо ця дитина хоче втекти з Росії, що їй робити? Знайти можливість зателефонувати нам. Ми маємо такі випадки, і ми повертали в такий спосіб дітей, які попри тиск, попри шантаж, попри вговорювання, вони ж там їх як підкуповують, так, і розповідають, що України нема, тебе там вб'ють, тебе там мобілізують, що тільки вони не розповідають. Я дякую стійкості наших дітей, наших підлітків, які повертаються, я особисто з ними завжди намагаюся спілкуватись. І оце така їхня стійкість, їхня переконаність і така, знаєте, бажання повернутися, вона, звичайно, вражає. Я після них завжди виходжу ще більш впевнена в тому, що ми все робимо правильно. Думаю, пані Ірина, та дівчинка, яку депортували з Херсонської області в тимчасово окупований Крим, яка на уроці відмовилася співати гімн Росії, попри те, що всі діти довкола співали, вона підписала вирок цій системі, тому що українські так. Діти з Україною. Так. Дякую вам за те, що ви сьогодні знайшли час до нас долучитися. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.